6 пожеж на сільгоспугіддях Кіровоградщини ліквідували рятувальники. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Площі зернових культур горіли на територіях Новгородківської, Рівнянської, Гурівської, Катрисанівської та Вільшанської ОТГ. Вогнем було знищено 8 гектарів пшениці і ще понад 10 соняшника та кукурудзи. Збитки для аграріїв склали майже півмільйона гривень. Виникали пожежі внаслідок умисних підпалів, але переважна більшість через необережне поводження з вогнем, наголосили надзвичайники. Відтак, аби не допустити нових займань, під час жнив надзвичайники проводять для землевласників інструктажі з техніки протипожежної безпеки. І нагадують, що за самовільне спалювання стерні або розведення багать на полях фермерам загрожує адмінвідповідальність. Причому розмір штрафів для паліїв цьогоріч суттєво виріс. Так, якщо раніше за випалювання рослинності без дотримання встановленого порядку сума штрафу складала 360 гривень, то наразі ця сума складає вже 6120 гривень. За аналогічне правопорушення посадовою особою наразі доведеться сплатити понад 21 тисячу гривень. А ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть накладення адміністративного штрафу в сумі понад 30 тисяч гривень.